Яскраві натюрморти і неперевершені фотопейзажі приковують погляди відвідувачів, створюючи відчуття присутності. Роботи стали лауреатами конкурсів світового масштабу, а їх автори входять до золотої сотні фотохудожників України. Сподобалися мені оті ялиненьки, вони дуже гарні. Я з Західної України, і в мене таке враження, що я поринула до себе додому, коли багато-багато снігу. Деревцята нагнулися, сніг рипить, і зовсім не сиро. І ти йдеш, а воно так рип-рип-рип-рип. Я в захваті. 30 фотокартин від 15 авторів стали лотами мистецького аукціону, що присвятили Дню благодійника. Стартова ціна кожного представленого лоту становить 2000 гривень. Далі покроково можна підвищувати мінімально на 100 гривень, але кожен учасник може назвати будь-яку вищу ціну. Під час аукціону з-під молотка пішли 22 фотокартини. Свого власника з-поміж поціновувачів мистецтва знайшла і робота олександрійського фотохудожника Віталія Попкова. Її придбав благодійник Олександр Логвінов. Вона мені сподобалась, бо вона трохи незвична, це перше, а по-друге, це олександрійський митець, і це також важливо, хочеться підтримати своїх. Найвищим став внесок у 10 тисяч гривень за один лот. Загалом зібрали 58 тисяч гривень. Кошти спрямують на підтримку одного з військових підрозділів, де служать олександрійці. Ми спілкувалися з волонтерами, і вони нам порадили передати ці кошти на 57-му бригаду. Це наша бригада, оскільки там менше 80 трошки відсотків саме олександрійців. Тому ми передамо кошти і для закупівлі або рації, або тепловізора. І якщо можна таку ідею донести, то ми намагаємося сьогодні сказати про те, що ви донатите не тільки на збереження України, донатите на збереження кожного життя бійця 57-ї бригади. Аби придбати більше тепловізорів, 8 непроданих фотокартин виставлять на інтернет-аукціон. Цього ж благодійного дня в іншому залі палацу розгорнулася вже традиційна виставка альтернативних ялинок. Їх з різноманітних матеріалів виготовили працівники дитсадків. Передбачувано, цього року основна тематика експонатів – патріотична. Хлопці наші мають форму пікселя, і ми зразу побачили, що ялина в нас буде у вигляді пікселя, і кулі новорічні були у вигляді мали малюнки, там слова «паляниця», «бандура», всі ці слова, які ми вживаємо в нашій мові. А на першому поверсі палацу олександрійські майстрині пропонували придбати різдвяні подарунки у вигляді мила, м'яких іграшок, солодощів, сувенірів та свічок ручної роботи. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.